Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про числівники і будемо відмінювати продукти, які я купив, для того, щоб ви розуміли, як, чого, скільки ми говоримо в українській мові. Я хочу показати вам рецепт своїх млинців, теж з використанням числівників, але спершу я покажу продукти, які я купив. Так, почнемо з моркви. Тут приблизно 2 кілограми моркви, якщо я не помиляюсь. Тобто 2 кілограми моркви. Одна морква, 2 моркви, 3 моркви. Якщо я їх приберу, я скажу, я не маю жодної моркви, або в мене немає 3 морквин. 3 морквин. Не питайте. Далі це голівка часнику. Одна голівка часнику. Або якби їх було 15, то я мав би 15 голівок часнику. Наприклад, тут є ще зубчики. Всередині один зубчик часнику. 2 зубчики часнику, 3 зубчики часнику. Далі ось є перець, болгарський перець, ми його називаємо, це жовтий, це маленький перчик. І ось великий червоний перець. Він трошки почав підгнивати. Так, цікаве слово, гнити, тобто це почав, вже такий трошки поганий, але не страшно. Далі йде червона цибуля. Тут дуже мало, не знаю, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 цибулин. Кого чого? 6 цибулин. Далі йде біла цибуля. Тут приблизно кілограм. Це бурата. Я взяв собі. Пишіть, любите таке. Дивіться, ось тут це срок терміну. Ні. Термін придатності продукту. Так? Тобто тут написано до 3 березня 2025 року. Добре. Далі йде капуста. В мене є одна капуста. Капуста жіночого роду. Якби в мене їх було 6, я б сказав, в мене 6 капуст. Або іноді ще кажуть капустин. 15 капустин. Так? Далі є така сітка, зелена сітка з червоними помідорами. Або рідко хтось каже томати. Так, тобто тут приблизно теж кілограм томатів або кілограм помідорів. Угу. Добре. В мене немає кілограму помідорів. Ось так. Або якби я попросив вас принести мені щось, то я б сказав, будь ласка, принесіть мені помідори або кілограм помідорів. Далі ми переходимо до буряка. Це буряк, це назва загальна цього продукту, овочу. І якби це був один, так, один буряк, бурячок. Тут їх 3 і тут 3. Загалом 6 буряків. В мене немає 6 буряків, але в мене є 6 буряків. Який я щасливий. Далі, це окріп. Кріп. Просто кріп. Я познімав ці наклейки, щоб не робити рекламу. Тож, це одна пляшка оцету столового. Оцет. Це пляшка, це називається яблучний оцет. І одна пляшка соняшникової олії.
якби я сказав, подай мені, будь ласка, соняшникову олію або просто олію. Ось це вона. Немає, наприклад, 2 пляшок соняшникової олії. Соняшникової олії. Так. Тут в мене яйця курячі. В одній упаковці 15 яєць. Тут їх 2 по 15, тож загалом їх 30 яєць. Наприклад, 15 яєць, 6 яєць, 2 яйця, 1 яйце. Угу. Я маю 1 яйце, але я маю 15 тут. Або я не маю мені не вистачає 1 яйця. Так? Ну, вже як є, вибачайте. Не я придумав. Також в мене є 1 огірчик. Він в мене був, я його не купував сьогодні. Маленький, зелений огірочок. Огірочок. Також є томати чері, помідори чері. Оце називається гілочка. Гілочка з помідорами. Не знаю чому, але оце мені хочеться називати помідори, а це томати. Думаю, в магазинах так пишуть, і ми звикли. Вони пахнуть. Добре. Це 1 упаковка чорного чаю. Тут 2 упаковки борошна і лимони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лимонів. 1 лимон. Продайте мені, будь ласка, кілограм лимонів. Або в мене немає 2 кілограмів лимонів. Теж дуже пахне. Ну що ж, на цьому все. Зараз я хочу показати вам рецепт млинців. Але важливо розуміти, що я все роблю на око. І важливо, аби ми просто відмінювали якісь слова в числівники. Але тут не буде чітких якихось пропорцій, тому що мій канал не про рецепти, а саме про українську мову. Поїхали! Друзі, я щойно записав відео, як готувати молоко на млинці, але в мене не записався звук. Тож не страшно, в мене вже готове молоко, але я вам розкажу процес приготування. Тому що головне це не сам рецепт, а щоб ви слухали, як я говорю, які слова я використовую і як це відбувається в побуті, так? Які слова я використовую. Тож, ще раз, я взяв 3 яйця. Я їх розбив і додав до великої такої мисочки. Після цього я взяв віничок для взбовтування. Я розмішав яйця, додав цукор, приблизно 100-150 грамів цукру. Кого чого? Цукру. Знов перемішав. Після цього я додав борошно. Борошна приблизно, не знаю, 200 грамів. Я все роблю на око. Це означає, що я роблю все приблизно. Так? Тобто така сталий вираз робити все на око. Цікаво, правда? Після цього я додав молоко, яке я перед цим розігрів. Тобто я купив його в магазині. Це магазинне пастеризоване молоко. Я його розігрів, не вскип'ятив до того моменту, коли там починаються бульбашки. Ні, просто зробив його теплим. Це молоко. Воно тепле. І я почав змішувати молоко з борошном до тої консистенції,
поки це буде ідеальна консистенція на млинці. Також я додавав туди ванільний цукор і розпушувач. Трошки розпушувача. Кого чого? Розпушувача. Для того, щоб вони були пухкенькі, ці млинці. Також я додавав приблизно ось таких 4-5 столових ложок олії. Ну, і приблизно так. Тепер цьому треба дати настоятися приблизно 30 хвилин. Друзі, я вже розігрів на максимум свою сковорідку. Ви тут не бачите, але вона стоїть на 9. Так, цифра 9, але якщо крутити вогонь, то на чому? На 9. Це дуже розмовна українська. Також я додав сюди маленький шматочок масла. Так, і ми беремо наше молочко на млинці. Ось воно. Цю річ дуже по-різному називають в Україні. В різних регіонах різні люди називають це по-різному. Я називаю це половник. Але мені можуть сказати, що це неправильно. Тож, максимально розігріта сковорідка на максимальному вогні, і я додаю молоко. Тепер треба почекати, перегорнути млинець, іншою стороною прожарити, і млинець готовий. Ось так. Зараз зроблю більше і підемо снідати. Ось такі млинці. Гаряче. Ну що ж, друзі, ось і готові мої млинці. Ось так вони виглядають. Ось такі вони запечені, м'якенькі. Зараз вже буду їсти. Оп. Ось такі млинці в мене вийшли. І подавати їх можна з згущенкою. Також у мене є варення. Це якесь вишневе, я думаю. Я вже хочу. Всі їдять по-різному. Хтось, можливо, ще додає мед. Давайте спробуємо. До речі, я люблю без нічого, більше за все. Тому що я роблю їх солодкі, ви бачили. Це дуже смачно. Я потім доїм. Зараз не буду забирати ваш час. Я хочу, щоб ви слухали, а не дивилися. Тож, хочу прочитати вам одну коротку історію, як продовження цього відео. Вона стосується числівників. Слухайте уважно. Цього року ми вирішили вирушити в грандіозну подорож до Карпат. У нашій команді 6 друзів. Тобто нас 6. 2 дівчини і 4 хлопців. Чуєте? Можна було б сказати 2 дівчини і 4 хлопця, але можна сказати кого чого 4 хлопців. Це відео якраз для того, аби ви чули, як можна по-різному використовувати числівники. Із усіма 6 ми планували цю мандрівку протягом
3 місяців. Склали список із 10 пунктів для підготовки та обрали 3 маршрути різної складності. Кожен із нас мав свою роль. Один відповідав за харчі, двоє за транспорт, а решта, троє, тобто, займалися організацією ночівлі. У дорогу ми взяли 10 кілограмів провізії, серед якої було 3 батони хліба, 4 банки консервів, 5 пачок макаронів і 6 пляшок води. Також ми захопили 120 вареників і 5 літрів борщу, приготовлених напередодні. Щоб не залишатися голодними ввечері, приготували набір для шашликів: 25 шматочків м'яса і 10 великих овочів для гриля. Один із друзів навіть взяв із собою 101 цукерку, щоб поділитися із кожним під час походу. Одяг та спорядження ми розподілили рівномірно. Я взяв із собою 3 теплі куртки, 4 пари штанів і 5 пар шкарпеток. Один із друзів захопив 2 пари кросівок і 1 пару черевиків, а також 6 пледів для нічних посиденьок біля багаття. У нас було 10 рюкзаків, кожен вагою до 10 кілограмів, і 2 великих намети, які вміщують по 6 осіб кожен. Дорога до гір була захопливою. Ми проїхали 403 кілометри потягом і ще 120 автобусом. Під час зупинок ми рахували краєвиди. Побачили 15 річок, 7 озер і 14 старовинних дерев'яних церков. Одного разу ми навіть зупинилися біля вказівника, на якому було написано: до вершини залишилося 3 кілометри. Поряд ми побачили 4 студентів і 9 студенток. Хоча біля них не було ані 2 викладачів, ані 3 викладачів, які б милувалися 5 вершинами гір. На вершині гори ми не провели і 3 годин. Тобто не провели і 3 годин. Менше, ніж 3 години. Бо почався дощ. Хоча усі були у захваті від краси Карпат, ми зробили 123 фотографії, з'їли по 13 бутербродів, але не дорахували 15 яблук. Скількох яблук вони не дорахували? 15 яблук, які привезли з собою. Також не було і 11 зі 100 цукерок. Не було кого-чого цукерок. Скількох цукерок не було? 11. Також під час обіду ми навіть зустріли 88-річну бабцю, яка подорожувала 3-ю добу, шукаючи свого 4-го молодшого за неї на 365 днів чоловіка. Тобто, загубив. Тобто він жив свій 87-й рік. Потім ми зустріли 7 туристів, що подорожували 35 кілометрами, до цієї гори. Ми зробили з ними фото, але вирішили зупинитися на 43 фото.
бо закінчувалась пам'ять на телефоні. Це була одна з найкращих подорожей у нашому житті, повна цифр, пригод і незабутніх спогадів. Така історія, можливо, трошки абсурдна, але я думаю, ви зрозуміли, для чого я її вам прочитав. Пишіть свої враження, чи допомогло вам це з вивченням на слух числівників. Пишіть ваші рецепти млинців і діліться своїми враженнями. Буду дуже вдячний. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!